Шоу «Марчевіна» ми продовжуємо обговорювати тему НАТО і України, і зустріч Путіна і Байдена. Як вона скажеться на нас, як вона відобразиться на ситуації в Україні, на сході нашої України. І ми зупинилися на включенні нашого кореспондента у Вашингтоні Дмитра Анопченка. Він закцентував увагу на тому, що на цих перемовинах Путіна і Байдена, вже по результатам інтерв'ю, яке надала Вікторія Нуланд, Путін просив США доєднатися до питання вирішення цього конфлікту. Чи так це, можливо, ви знаєте, пані Марія, питання до вас? І тоді в якій якості, що б тоді змінилося для України? Якщо пам'ятаєте, я якраз це коментувала. Це, скажімо так, навіть не тріо, це більш розширений формат. І ось ми отримали якраз підтвердження з Вашингтона. Хотілося б дослухати, але це не вдалося. Цікаво, чому попросив про це сам Путін? Чи це є певна провокація? Цікаво також, як пані Нуланд сама оцінює ці формати. Адже і Байден, і пані Нуланд є людьми, які дуже довго перебувають на терені політики США-Україна. Чи створить це чергову провокацію? Адже ми знаємо, особовий склад Російська Федерація відвела, тому що людей тримати на кордоні Сходу і Півдня України дуже дорого. Але наразі ми через сателіти бачимо і через розвідку також, що на кордоні нашої держави з Росією залишається зброя. І ті танки, якими вони брязкали буквально в квітні місяці. Я би хотіла також зазначити, що двоє лідерів, двоє президентів працювали як на зовнішній політичний ринок, а також і на внутрішній. Згадаємо, скажімо так, час ікс, що буде і важливим і для України, і для Росії, а особливо президента Путіна, це вибори Держдуми, до яких він готується. Він таким чином прибрав абсолютно всіх конкурентів. Ми з паном Олексієм працювали і над кейсом Навального, показуючи всім 47 державам-членам Ради Європи, що це не тільки про пана Навального, а про всіх бранців України, які тримають Росія. А також хочу зазначити, що сам пан Байден хоче показати для внутрішнього політичного споживача, наскільки він продовжує бути сильним на теренах міжнародної політики. І важливо було спостерігати, як вели себе їхні радники. Пан Лавров, пан Блінкен, які жести немовні ми спостерігали, бачили все це не всі, на жаль, українці. Тому хочу зазначити, що це продовження, долучення, як ми бачимо, думаю, буде фіналізовано у відкритих відповідях нашому президенту буквально за місяць. Дякуємо дуже. Пане Павленко, скажіть, будь ласка, дійсно, раніше у Путіна запитували про присутність Сполучених Штатів Америки в процесі врегулювання ситуації на Донбасі, і він, я пам'ятаю, казав, ну, Штати там і так незрімо присутствують. Тепер фактично з того, що каже пані Нуланд, Путін сам просив Байдена, щоб Штати були в цьому процесу. В нормандському форматі? Ні, не в нормандському, сказав нам Дмитро Анопченко. Ще раз дякуємо за його чудову роботу. В якому форматі, в такому разі, Штати можуть бути присутні? І чи дійсно це, ну, я не знаю, маніпуляція, провокація, хитрий хід? Що означає, коли росіяни просять американців брати участь у врегулюванні ситуації на Донбасі? Так, ну, дивіться, мені про це нічого не відомо, і це, скоріше, здогадки, поки що, журналістів. Тобто, немає офіційної позиції. Можемо опиратися... Це Вікторія Нуланд, це можемо опиратися на ті офіційні заяви, які звучали з боку президентів двох, а також, наприклад, з боку українського МЗС, да, про що говорив Кулєба, міністр, який сказав, що про Україну багато не говорили, тому що Байден виконував домовленість про те, що про Україну без України не говорять. Тому, знаєте, якісь такі різні заяви, і незрозуміло, хто говорить тут в даному випадку неправду, або, ну, очевидно, багато хто, всі не договорюють, але в даному випадку важко зрозуміти, який точно є посил, і що насправді відбувалось, хто кого просив. Сподіваюсь, за найближчий час ми це дізнаємося, зокрема, і за результатами візиту, якщо він відбудеться, президента України до Сполучених Штатів, деякі речі, впевнений, проясняться. Плюс результатом зустрічі є, знаєте, певний термін, який взяли два президенти для того, щоб обговорити комплекс проблем у взаємних відносинах, які є. Півроку, так? Півроку, так сказав, зокрема, президент США Байден. Тому ці півроку будуть визначальними з точки зору, а що, якими будуть далі відносини США і Росії. Чи піде потепління
у відносинах, чи навпаки піде загострення, чи перехід до холодної війни. Я не виключаю, що можуть бути два варіанти, але ці півроку вони важливими. З точки зору мінських домовленостей, і один президент, і інший, перед цим учасники нормандського формату Меркель і Макрон, сказали, що треба рухатись, і іншої альтернативи, як мінські домовленості, немає. І розумієте? І тут треба припиняти внутрішню дискусію. Треба почати їх виконувати. Бо говорити про модернізацію будь-якого процесу, я вже навіть не про зміну говорю. Про модернізацію, я вас не перебивав. Про модернізацію можна тільки тоді, коли ти це починаєш робити. А коли не приступив парламент, я говорю як парламент, парламентарі, не приступив парламент навіть до розгляду варіантів, проєктів, відповідних законів, які передбачені політичною частиною мінських домовленостей, то, знаєте, це така не дуже чесна позиція. Парламент прийняв рішення, неправда. Парламент прийняв закон, Олексій, я вас теж не перебивав, ну правда? Ну як, ну ви закінчили? Ні, ну так, я не закінчив. Ви не будете тільки ж ви говорити, правильно? Я не ви закінчив, кажете, тому ви не кажете, що законів немає, а це неправда. Бо з парламент ще минулого скликання, поза ми були разом скликання. В ній, ну правильно, поза минулого, а минулого продовжував. І цей парламент продовжував термін. Термін дії закону. Термін і дії якщо закону, ви кажете, правильно. Що треба виконувати домовленості, ще раз нагадую. Пункт номер один. Зупинка стрільби, стрілянини там. І повне це відповідальність Росії. Повне припинення як вогню, Верховна так. Рада може зупинити російську агресію? Це яким кожен, чином? Кожен яким законом? Має на своєму місці робити те, що повинен робити. Верховна Рада не може зупинити. Але Верховна Рада своєю законодавчою роботою може, яким чином? Може сприяти для того, щоб це відбулося як можна швидше. На жаль, все до нас покінчилося. І ще одне про мінські домовленості. Я звертаюсь до представників влади. Вибачте, в грудні 19-го року стоїть підпис уже президента Володимира Зеленського під парижським комюніке, де чітко виписаний план дій, який базований чому на мінських домовленостей, зокрема і через імплементацію формули Штайнмайєра. Тому, знаєте, з однієї сторони ми підписуємо, а потім розказуємо, що у нас якесь інше є бачення. Ми вводимо в оману і своїх вогню. Союзників, а і ми вводимо в оману громадян, і ми фактично такими діями не наближаємо мир, а навпаки віддаляємо мир нашої країни. Я хотів би відповісти, тому що до нас звернулися, я теж звертаюся до представників партії ОПЗЖ, у вас часто лідери бувають в Москві, зустрічаються там, тому я прошу вас, як українську партію, в першу чергу, зробити все для того, щоб Росія дала доступ Червоного Хреста до наших військовополонених, щоб вони повернули наших військових на територію України, які зараз знаходяться в полоні, щоб вони зробили все для того, щоб контрольно-пропускні пункти на непідконтрольній території, вони зараз зі сторони підконтрольної території України відкриті, зі сторони окупованих територій ні, щоб вони це теж зробили. І тоді, коли я ми зможемо виконати гуманітарні пункти, тоді можна буде рухатися далі. Якщо елементарні речі, якщо люди зараз, на жаль, повинні перетинати через Російську Федерацію кордон, потім повертатися в Україну, тому що Росія все зробила для того, щоб окуповані території зараз не пропускали людей, які там проживають, то про що можна далі говорити? Студентів заблокували для складання їх. Дивіться, все можливе в рамках української конституції і закону студентів. Для того, щоб відновити мир в країні. Так, зрозуміло. Ми хотіли би ще проговорити тему Північного потоку 2 і у пана Корольчука ми будемо запитувати Качура. Пане Качура, перепрошую. Пане Борисе, давайте до вас коротке запитання, коротка відповідь і далі підемо на Північний потік 2. Присутність Сполучених Штатів Америки завадить чи навпаки покращить ситуацію? Наскільки це взагалі реально? Присутність США в процесі врегулювання конфлікту на Донбасі? І в чому їх буде головна місія? Мінські в том порядке, в котором, хватит уже их, наверное, мурыжить, они в том порядке, в котором они прописаны, они не выполнимы. И я просто очень долго Америкой занимался, попрошу одну минуту про встречу Байдена-Путина. Байден всего лишь две темы в ультимативной форме Путину предъявил. Две. Первая, он сказал, если хоть один волос упадет с головы Навального, дословно, последствия для России будут разрушительны. Раз. И второе. Он подал туда листочек Путину, это он сам так сказал, из 16 пунктов, на которых 16 объектов критической инфраструктуры, которые нельзя атаковать. Вот его красные линии были там. Поэтому, отвечая на вопрос, почему ничего не изменилось после встречи Байдена и Путина,
все идет так, как нужно. Мы сверили часы два раза, визит Блинкена, звонок Байдена. Все нормально, наши интересы и судьбу Украины без Украины решать не будут. Но Байден в первую очередь преследовал выигрышные темы и для себя, и для Российской Федерации. Сокращение вооружений. У Путина там были свои темы. Милитаризация Арктики и так далее. Поэтому мы были в повестке. Но и еще один важный момент. Путин, горизонт планирования Путина десятилетия. Байден уже пятый президент, с которым он встречается. Поэтому, к сожалению, он вот так мыслит. Дякую. Пане Юрію, ми всі почули, я одне тільки слово, там була дуже така показова фраза Путіна, і він сказав, про Україну ми говорили зовсім там мільком, одним мазком ми коснулись. Навіть по тому, як він це сказав, було очевидно, що той мазок в нього взяли з такого місця, що йому було це дуже неприємно. І цей мазок про НАТО значив тільки одне, що йому сказав Байден, це те, що він повторив, ніякого права вето на рух України в НАТО ти не маєш. Це рішення буде України і НАТО. І Росія тут взагалі ні до чого. І це є правильно. Дякуємо, зрозуміло. За кілька тижнів до саміту президентів США відмовилися продовжувати санкції проти компанії, яка будує «Північний потік-2». 100 кілометрів залишилося добудувати. І, по суті, з осені вже газ спокійно буде кочувати до Європи в обхід Україні. Які ми ризики явні та приховані від цього отримуємо? Скільки втратить Україна? Тому що зараз є цифра 1,5 мільярда доларів на рік, але це лише від транзиту. Чи є тут приховані втрати і які вони? Бачите, вас цікавлять ризики, які зараз є. А коли 3-4 роки тому назад, я не пам'ятаю, чи з ким колись ми з вами десь зустрічались. Але особисто я завжди займаю позицію, що «Північний потік-2» добудують. І коли я це казав, я завжди чув відповідь. Ні, не може бути, не добудують, ніколи. То, сьо, десяте, п'ятдесяте, тисячне. Добудували. Але час втратили. Час втратили. Оте, що ви кажете. Ці ризики треба було прораховувати. Ще в 2014 році, в 2015, коли закладалась основа побудови «Північного потоку-2», все. Тоді було ясно. Одне слово вам скажу. Якщо знаєте, Гронінген. Все. От вам відповідь питання. Гронінген – родовище в Голландії. В 2014 році 40 мільярдів видобуток, трошки більше. Уже в 2015 році 20 мільярдів. 20 мільярдів мінус. Де їх взяти? Америка дасть? Ні, не дасть. І не дасть далі, не дасть, тому що вони все в Китай дають, Південну Корею, в Японію. Там ціна була минулої зими 1100 доларів. Нам що робити? Так, нам що робити. Ну що нам робити? Хай спочатку Коболя відповість за свої вчинки в «Нафтогазі». Чому він 6 років сидів, їздив в Вашингтон, літав. Може ви знаєте, підкажете, що він там робив, гроші витрачав. Я знаю, що Зеленському дали просто документи, що така реакція була, до речі, на прес-конференції заради справедливості. Що він 2 роки його терпів, Коболю, я не знаю. Ну йому дали, показали просто, як гроші витрачають. То стосовно України, вже зараз вже ж нічого ж не змінить. Добре, я бачу, не цікаво слухати глибокі теми, а в Німеччині 120 гігабайт. Ой, вибачте, гігават. Ви просто заводите не в те, у нас дуже мало часу. Ми хочемо все ж таки почути, що зараз нам робити. Що робити зараз? Тому що нам, по суті, з осені... Посадити в тюрму тих, хто це привів. Це крапка, це перший крок. Мені приємно сидіти в політичному середовищі, тому що я говорю такою самою мовою, нарешті. Добре, що робити? У нас 40 мільярдів транзиту зараз. Будемо з транзитом газу? Будемо. І Путін правильно сказав. Об'єктивно сказав. Але 55 будуть через північний потік-2. Технічні аспекти, і політичні, технічні. Він сказав, що Європа буде нарощувати споживання газу. Це очікування такі. І очікування, в першу чергу, через те, що і Гронінген впав, і Німеччина буде брати більше газу на покриття споживання альтернативного для відновлення джерел енергії. Тобто 40 мільярдів у нас буде, так? Буде. Ну, проблема інша, що у нас забирає більше турецький потік. Проти нього ніхто ніколи не боровся. Він забрав весь транзит сьогодні, який є, наприклад. В нас проблема внутрішня, що якщо, наприклад, Європа, я в це не вірю, я вірю, що буде транзит якраз, мінімум 40 мільярдів, буде, після 2024 року навіть, ми будемо просто працювати як резервна система, ми вже зараз починаємо це. Резервна система, це називається включи-виключи, активніше працюй, менше працюй. Це навантаження на трубу і на компресора просто, і все. Це більше зношення, більше затрати на амортизаційні роботи, тобто фактично на технічне обслуговування. Але у нас ключове питання, що якщо дійсно негативний сценарій, ми падаємо до 30 мільярдів кубометрів, це дійсно. Треба проводити редизайн, таке хороше слово, мені воно сподобалось, наприклад, реконструкція, редизайн ГТС-системи української. Для чого? Для того, щоб споживачі України, населення, а, ви забрали їх, ті, що там у вас також... Зараз з'являться люди. Ну, так, просто, власне, ті люди, так, щоб вони отримували газ. Тому що, грубо кажучи, залишиться одна труба, вона вже фактично залишилась посередині України, по ній йде транзитом російський газ.
Питання північ-південь, Одеська область, Миколаївська, Житомир, Волинь, як вони будуть отримувати газ? Тобто там є то газопроводи, але вони всі зараз отримують з магістрального газопроводу газ. А так треба буде побудувати інтерконектори, побудувати гроші, інтерконектори, де гроші що? Взяти. Ну, з'єднувальні газопроводи. Побудувати нові компресорні, газорозподільні станції. Це все робота облгазів, фактично. Тобто питання те, що треба проводити ці роботи. Там невеликі гроші на перших порах. Це порядка 50 мільярдів гривень. Це невеликі гроші. Вибачте, у нас лежить в Верховній Раді, правда, перше читання прийняли, 3508 законопроект, який передбачає там, ну, фактично взаємозалік боргів, там 90 мільярдів гривень майже на ринку газу. Ми там теплоенерго, облгази, газбути, там перед Нафтогазом винні. Тобто нас не може 90 мільярдів вирішити. А тут 50 мільярдів, і в принципі ми можемо вирішити проблему для споживачів. Бо це буде ключове питання. Де вони будуть брати газ цей? Бо не буде транзитного газу, дивіться, щоб ви розуміли. Тоді як споживач буде його отримувати? Це ілюзія певна, що ми тут самі видобуваємо 20 мільярдів, ми його закачаємо в систему і будемо його ганяти по Україні цілий рік. Ні, такого не буде. Пане Сергію. Мало, бачите, ви даєте часу. Тут насправді абсолютно всі, як ви правильно говорите, і 2-3 роки тому розуміли і говорили ми про те, що Північний потік буде добудований однозначно. Цій історії насправді не, там, не 5, не 7 років, а їй більше 30, здається, років. Да? Ідея з'єднати Росію і Німеччину, Європу із єдиним потоком, вона виникла ще там 20 чи 25 років тому. І тому однозначно вона завжди була в геополітичному, геоекономічному відношенні актуальною, і рано чи пізно він би був добудований. Але потрібно було шукати варіанти, які би забезпечили, скажімо, захист національних інтересів. Що таке для людей, що таке наші втрати через добудову потоку і початку його роботи? Ну, це частина бюджету на охорону здоров'я, це десь приблизно бюджет освіти, а це бюджет пенсійного фонду. От можете вичеркнути можливість дотації пенсійного фонду, що ми здійснюємо зараз для того, щоб його стабілізувати, вирівнювати, в разі, коли це відбудеться. І тут ви говорите, а що ми будемо робити? Отут дуже, знаєте, тут дуже важливо змиритися з певними речами, які очевидно відбудуться, і динамічно, негайно змінювати політику видатків в державі. От елементарно, от ми, здається, з вами, Олексій, говорили на цю тему. Сьогодні абсолютно ніхто не контролює, жоден інститут не контролює фінанси місцевих громад. Рахункова палата позбавлена такого контролю. Всі ті шарашкіні контори у вигляді аудиторських служб, які є на місцях, абсолютно не цим не займаються. І ми втрачаємо кожного року колосальні гроші. Здається, так. Була ідея у президента Порошенка, ініціатива, тоді внести зміни до Конституції і почати музика означає, що час йти на рекламу, але дуже швидко повертаємося і продовжуємо розмову. Залишайтеся.